перша половина вересня порадувала закарпатців сонячною та теплою погодою. Проте в останній тиждень уже відчувалася в темну пору доби осіння прохолода. Подейкуючи, незабаром Закарпаття накриє хвиля перших приморозків. Чи варто готуватися до різкого похолодання та очікувати мінусової температури, краще з'ясувати у фахівців. Штормове попередження передає Закарпатський центр з гідрометеорології на 18 вересня. Швидкість вітру сятиме 15-20, а в гірських улоговинах 22 метри за секунду. Завдячує Закарпаття погіршенню погоди північному циклону, який і надалі спричинить зниження температури у всіх районах краю. Вночі в гірських районах до заморозків 0,2. Не повсюдно, тільки на висотах від 400 метрів і вище. На високогір'ї буде випадати 19-20 мокрий сніг та сніг короткочасного характеру на вторинних холодних фронтах. Також місцями в горах може бути мокрий сніг, але з дощем. До мінус 2 вночі буде в всіх гірських районах області. В епіцентрі холодного арктичного циклону опиниться Міжгірщина. Найбільш активні заморозки торкнуться високогірного села Нижній Студений. В день температури будуть низькі також, від 13 до 18 тепла. В гірських районах від 6 до 11 тепла. Подекуди на нижчій території гірського масиву до 14 тепла. Зниження температурного режиму буде спостерігатися в Закарпатті найближчі 3-4 дні. Поступове потепління синоптики прогнозують після 21 вересня максимально до 22 градусів в день, вночі з 7 до 12 градусів. На високогір'ї плюс 2-4, тож варто психологічно налаштуватися на осінь та перебрати шафу з теплим одягом.